Нової річниці міста Нова Каховка. Очолює колону Федерація мотоциклетного спорту Херсонської області. Президент Ільїн Дмитро Ігорович. Наближається військовий оркестр воєнно-морських сил Збройних сил України, начальник оркестру, військовий диригент, капітан-лейтенант Мацюк Віталій Андрійович. Оркестр укомплектовано 20 військовослужбовцями Збройних сил України. Колектив оркестру приймає участь у проведенні концертних виступів в місті Білгород-Дністровськ, місті Сарата, СНТ Дачне, місто Одеса та забезпечує всі гарнізонні заходи міста Миколаєва. Сьогодні оркестр спрямовує свою високу майстерність на формування патріотичного світогляду, естетичне виховання військовослужбовців. Військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади є яскравим представником Національного міністерства української культури в нашій сучасній армії на конкретних майданах міст та сіл України. На Святковій площі прапор України та народний ансамбль танцю «Молодість». Керівник Надія Резнікова. На Святковій площі прапор міста Нова Каховка та зразковий ансамбль танцю «Сонечко». На Святковій площі керівництво міста на чолі з міським головою Коваленко Володимиром Івановичем та представниками духовенства. На Святковій площі депутатський корпус Новокаховської міської ради. Зустрічаємо на Святковій площі філію Каховська. Зустрічаємо на Святковій площі філію Каховська КИС. Імені Непорожнього вітає мешканців і гостей міста. 65 років тому під час будівництва ГЕС винесло чудове місто-сад Нова Каховка. Вас вітають прапороносці, Вище професійне училище номер 16, директор Зальвовський Микола Миколаєвич. На Святковій площі воїни та учасники АТО. Привітаємо оплесками героїв України. Вас вітаю. Вітаємо спортсменів! Професіональна футбольна команда клубу «Енергія», яка виступає в чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги групи «Б».
в турнірній таблиці за підсумками 12 турнірів чемпіонату посідає друге місце з результатом 25 очок. Головний тренер Федорчук Олег Вікторович, директор футбольного клубу «Енергія» Корольський Сергій Володимирович, дитяча команда футбольного клубу «Енергія», тренер Бакулін Анатолій Миколайович, дитяча команда футбольного клубу «Енергія», тренер Кулік Віталій Борисович. Насьонова Ольга Васильівна. В школі культивуються 8 відділень. Вільна боротьба, стрільба з луку, теніс, настільний теніс, легка атлетика, велошосе, шахи, футбол серед дівчат та юнаків. Акцент. Президент Маломуш Юрій Миколайович, Новокаховська школа прикладного рукопашного бою спортивного клубу «Ратибор», президент Пузирьов Іван Геннадійович, тренер рукопашного бою Пузирьов Геннадій Сергійович. Шановні новокаховчани та гості нашого міста, вас вітають відділ культури і туризму, працівники закладів культури, а також їх творчі колективи. Вітаємо на Святковій площі духовий оркестр Палацу культури. Керівник Білашев. На Святковій площі вітаємо Народний хор ветеранів війни та праці. Керівник Річкова Світлана Павлівна. Вітаємо на площі Народна хорова капела. Керівник Шевельова Ніна Олексіївна. Вітаємо народний вокальний ансамбль «Чисті ключі». Керівник Олійник Стефанія Стефанівна. Колективи та студенти навчальних закладів, Новокаховський політехнічний коледж. Коледж готується зустрічати своє 60-річчя у 2018 році. Вас вітають медичні працівники! Thank you.
коледж гідно готується зустріти своє 60-річчя у 2018 році. Директор коледжу Лоза Людмила Тимофіївна. Відмінник освіти України, викладач вищої категорії, викладач-методист. На сьогоднішній день коледж є найбільшим навчальним закладом Нової Каховки. Має потужну інформаційну, наукову, методичну та матеріальну базу. За роки його існування підготовлено та випущено 10 тисяч висококваліфікованих спеціалістів. Нині в стінах навчається майже 800 студентів. Це майбутні програмісти, автоелектрики, технологи, електромеханіки, економісти, бухгалтери, комерсанти, спеціалісти з транспортних технологій. Навчальний процес забезпечує згуртований колектив викладачів-професіоналів. Серед них кандидати технічних наук, історичних наук та економічних наук. 67% викладачів вищої та першої категорії. Студенти коледжу Стецюра Владислав та Кравченко Марія згідно представляли Херсонську область коледж Таврійського державного університету. Творчий колектив 30 років поспіль очолює кандидат технічних наук, доцент Іванов Геннадій Іванович. Викладачі коледжу, студенти та працівники протягом 64 років старанно підтримують високий рівень професійної підготовки молодих спеціалістів – аграрії. Наслідуючи традиції засновників навчального закладу, у коледжі працюють 65 кваліфікованих педагогів, з яких 35 викладачів вищої категорії, 5 викладачів-методисти, які віддають свій талант, заняття та сили в великій справі – виховання розвинутої особистості. Навчальний заклад бере участь у міжнародних виставках «Сучасна освіта в Україні», «Агро», «Інноватика в освіті України», має відзнаки і дипломи Міністерства аграрної політики України, Міністерства освіти та науки України. Вас вітає Новокаховське професійне технічне училище номер 14, колектив училища та директор Сердюк Ігор до Дня студента, флешмоби до Дня молоді у 15-му фестивалі дитячої та юнацької творчості «Смарагдове місто» у всеукраїнському конкурсі профмайстерності. За результатами показників спортивних досягнень в 16-му та 17-х роках навчальному році спортсмени училища зайняли друге місце серед професійно-технічних навчальних закладів області. Зараз на базі училища проводять тренування майбутні учні та олімпіади «Надія України», школа художньої гімнастики «НК гіпсокартонних конструкцій». Також училище готує операторів комп'ютерного набору, касирів та перукарів-модельєрів. Під керівництвом досвідченого директора Зальвовського Миколи Миколайовича навчальний заклад посідає призові місця в обласних конкурсах професійної майстерності, спортивних змаганнях та конкурсах художньої самодіяльності. Якщо ви бажаєте отримати сучасну професію та стабільне майбутнє, працівники училища з радістю запропонують вам навчання. На Серковій площі Новокаховський професійний електротехнічний ліцей. Рідне місто вітає колектив та учні найстарішого навчального закладу Херсонської області – Новокаховського професійного електротехнічного ліцею, який через 7 років святкуватиме свій 100-й ювілей. За період свого існування у навчальному закладі здобули якісну професійну освіту більше 45 тисяч кваліфікованих робітників. Директор ліцею – відмінник освіти України Карпенкова Олександра Васильівна. Понад 40 років працює в системі професійно-технічної освіти. Нагороджена нагрудним знаком імені Макаренка. Під її керівництвом ліцей впевнено і гордо крокує вперед, здобуваючи перемоги в різних сферах діяльності. Молоде покоління виховує досвідчені та кваліфіковані педагоги. Серед них тренер-викладач спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з боксу Херсонської області, організація фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Цариков Василь Михайлович, якому 9 вересня 2017 року наказом президента України було присвоєно почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». На святковій площі
Дубовщі. Новокаховський приладобудівний технікум від щирого серця вітає своє рідне місто 65-ю річницею. Новокаховський приладобудівний технікум – єдиний в Херсонській області навчальний заклад радіотехнічного напрямку. Директор технікуму Лазонова Лариса Іванівна справжнім подарунком до ювілею міста стала перемога команди технікуму у 7-й Всеукраїнській олімпіаді з радіотехніки, завдяки чому Новокаховка пролунала на всю Україну. Перше і друге місце в Міжнародній студентській олімпіаді з інформатики технологій IT Universal 2017. Одному з найпрестижніших професійних курсів з бухгалтерського обліку. Нову Каховку вітає Приборка. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Квітуй над дніпровськими хвилями вод. Нова Каховка міцна та єдина. Ти найкраща за всіх. Прославляй Україну. Студенти НКПТ, юний авангард нової Каховки. Інтелектуальна еліта майбутньої держави. Кожен студент НКПТ з гордістю може сказати, навчатись у приладобудівному технікумі – це отримати якісну освіту, оволодіти професією і стати висококваліфікованими фахівцями. Вас вітає відділ освіти, всі школи та дитячі садочки міста Нова Каховка. Освітню галузь Нової Каховки представляють 14 шкіл, 21 садок, 5 позашкільних навчальних закладів. Їх відвідують майже 7 тисяч учнів і 3 тисячі дошкільнят. Яскравий освітянський цвіт представляють 900 педагогів, майстрів своєї справи, які люблять дітей і віддають їм усі свої знання та вміння. Вони завжди в пошуках нового і цікавого. Використовують новітні технології в навчанні своїх вихованців у дусі любові до рідного краю, до України, до людини як найбільшої цінності. Освітяни щиро вітають наше рідне місто, всіх його мешканців із 65-ю річницею. Живі, квітуй, Нова Каховка! Хай юнь талантом прикрашає! Освіти дружня колона тебе в навчанні прославляє. Вітаємо оплесками освітян. Андрійович.
Новокаховський автоклуб НК «Авто» об'єднує всіх автолюбителів нашого міста. Голова автоклуба Наріцин Денис, який також є організатором чемпіонату України по автозвуку Car Emotion, який проходить в усіх регіонах нашої країни. Славній, її історичному минулому та трудовому сьогоденню присвячується урочисте дійство. Рідне місто моє, ти щасливої долі колиска! Доброго дня, шановна громадо! Доброго святкового дня вам, любі новокаховчани! День міста Нова Каховка – хвилююча подія для його мешканців. Це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав сюди колись, щоб залишитись назавжди у місті з особливим колоритом, традиціями і славною історією. Це свято найдорожче для кожного з нас, бо воно наповнює наші серця. Разом з тим, це величне свято є даниною пам'яті наших ветеранів, які будували рідне місто і заповіли нам його берегти та зміцнювати своєю відданою працею. 28 лютого 2017 року ми відзначили свій 65-й ювілей. Особливим знаком цієї святкової події стало відкриття оновленого після реконструкції Палацу культури. Для мене моє місто найрідніше. Я народилась в ньому і живу. День міста завжди ми святкуємо в оцю осінню пору чарівну. Любімо рідне місто наше. Просімо в Бога щастя і добра. Нова Каховка –
лише одна на світі, і іншої такої більш нема. Вітаємо, Нова Каховчан та гостей міста! Зі святом тебе, Нова Каховка! Так вже повелося, що на свята, тим більше на ювілейні свята, готують подарунки. Отже, працівники Новокаховського агроколеджу створили нову потужну пісню про Нову Каховку. Слова до пісні написала заступник директора з виховної роботи Надія Потапова, а музику створив музичний керівник агроколеджу Олександр Шеремет. «Люблю над Дніпром це місто зелене. Одіти в тополі, каштани і клени. На вулицях міста високі будинки, що дахом своїм дістають до хмаринки. Садочки і школи, усе в ньому є. І парки, і сквери – це місто моє. Тобою горжуся, тебе поважаю, тебе я впізнаю від краю до краю. Барвисті вірші про тебе складаєм, потужні пісні ми про тебе співаєм. Бо кращого міста ми в світі не знаєм.
привітального слова запрошується міський голова Коваленко Володимир Іванович. З 5 серпня 1982 року 35 років щоранку, з того моменту, коли місто прийняло мене як молодого спеціаліста, я йду на зустріч людям, які виховали, які навчили і які переконали, що кращого міста і місця на землі немає. Я сьогодні за нову Каховку куди завгодно, з ким завгодно, задля всього, аби вона була щасливою. 65 років, десятки тисяч долей і судеб. Люди, які нічого кращого на землі, аніж ця земля, не знайшли. Сьогодні в нас день народження. І хіба це дощ? Хіба це нам перешкода? Хіба ми такі стіни з вами брали? Немає проблему, яку ми з вами не знищили, не переступили, тому що любов і повага до тих, хто побудував місто, до тих, хто сьогодні живе і працює, до тих, хто народився і стоять на цій площі заради цього свята. Це нас об'єднало. Ми крокуємо вперед, бо на інше щасливі люди і ті, що думають про майбутнє, не мають права. То хай сьогоднішнє свято завітає до кожного в душу, западе в серце і стане доленосною дорогою в майбутнє у складі щасливої України. З днем народження, рідне місто! Ще не мерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші воріженьки, як роса на сонці, запанує, милі браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Творчого дерзання, роки пошуку незвіданої дороги, різнобарв'я життя. Юність – це молодість, здоров'я, це віра в завтрашній день. Нова Каховка є молодим містом, і розбудовувати його потрібно нашій молоді. На центральну площу вийдуть студенти. Навчання.
Козацький форпост у Таврійському древнім краю, вічна пам'ять людська і вогонь обеліска за тих, хто життя віддає за незалежну Україну свою. У цей святковий день ми дякуємо усім героям, хто захищав і захищає свободу і незалежність нашої держави. Вони піднялися на боротьбу. Сотні проповідей є ніщо у порівнянні з тим,
що вчиняють для нас ці мужні воїни світла. Адже їх вчинок – то велика жертовна любов. Це новітні герої України. Дітей своїх по правді жить навчити. Та раптом постріл. Я пішов на небо. Не плачте, мамо, так хотілося жити. Наше місто зазнало трагічних втрат. Героїчно загинули молоді хлопці, захищаючи свободу і незалежність України. Це Сергій Підгорний, Віктор Галета, доброволець Денис Перепелиця, Олег Гребинський, Роман Гавриленко, Валерій Бахтенко та Василь Артамкін. Схилимо голови в пошані та скорботі, вклонімося за їх подвиг. Хвилина мовчання пам'яті загиблих за свободу та незалежність України. Вічна пам'ять, шана та слава захисникам України! Нова Каховка – таврійської землі свята перлина, окраса молодої України. Нова Каховка – місто щастя і добра. Нехай Господь тебе благословить, а ангел Божий – захистить. Запрошуємо до слова секретаря Новокаховської партії. Святом народження нашого міста. Дійсно, ми згадали сумні події, коли ми святкуємо день народження, а хтось десь віддає свою душу, своє життя за нас. Так, на жаль, буває. Хтось народжується, хтось помирає, а когось вбивають. Ось цей день ми маємо пам'ятати слова Господа, який сказав, що «Я не Бог мертвих, я Бог живих, бо для Господа всі живі». І ми з вами, коли святкуємо цей день, маємо завжди пам'ятати, завдяки кому. Завдяки якій жертві ми з вами живемо, і мирне небо над нами, і мирне сонце сяє над нами. І давайте ми будемо єдиною такою родиною, в яку, якщо і прийшла біда, то разом з вами ми зможемо цю біду, це лихо перемогти. Велика подяка нашому міському батьку, який зібрав навколо себе дуже гарну команду, яка відтворює і відбудовує наше місто. Володимиру Івановичу низький поклін, його команді, депутатському корпусу, всім вам, хто бажає свята і кращого життя нашому місту. Дивіться, йде дощ, але у всіх добрий настрій. Отакий настрій має бути в домі, де панує мир, любов, де насправді в серці у кожної людини є Господь. Господь навчає нас любити, Господь показує нам приклад цієї любові. І нехай милостивий Господь дарує всім нам мира, любові, і нехай ніхто не захворіє від дощу. Дякую, святом вас, дорогі місто. Голову міста Гола Пристань, Бабич Олександра Володимировича, зустрічаємо оплесками. Жителі міста Новокаховка, дозвольте мені привітати вас з 65-річчям. Дійсно, Нова Каховка є містом-флагманом Херсонської області. Ми з доброю заздрістю завжди слідкуємо за економічним розвитком міста Нова Каховка. І хочемо побажати вам і подальшому збавляти темпи і показувати приклад всім, як потрібно розвивати економіку, сільське господарство. І сьогодні згадали погоду, не зовсім зручну, на мій погляд. Але хіба це дощ? Це Божа благодать. Я переконаний, що в серці кожного з вас сьогодні гарний настрій.
Хочеться побажати вам, щоб такі чистоти, як віра, надія та любов, завжди були в вашому серці. Два роки роботи, та такий псень, вроді, всю життя в Голу пристані очолював. Дякую. Гарні вчителя є. Вселенная рвется наружу, ей нужно подарить себя ему отдать. Созвездия и планеты закружат, сможешь ты сказать. Любовь не умирает, она живет вечно, я знаю, бесконечная моя любовь. Я пишу, бо воно найкраще на землі.
що тут ніколи не відчуєш втому, бо ніхто нікуди не спішить. І скажу по правді, що у ньому справді неповторний колорит. Моє рідне місто, я люблю його, кожен день дарує ласку і тепло. Для душі, бо воно найкраще на землі. Рідне місто, найкраще на землі. Досягнення минулими і фундамент наших спортсменів для досягнення буквально наступні роки і на далеке майбутнє. Я попрошу Бакуліна Анатолія разом зі своєю футбольною командою от сюди, будь ласка, на передній край. Оці пацани приймали, спочатку було 1000 команд, залишилося 8. 8 обласних центрів і Нова Каховка. І вони серед цих 8 четверті. Чи не є це система виховання дітей? Поаплодуємо цим молодим людям. Порадіємо за них і за нас, за наше місто. Бо завдяки таким людям наше місто знає вся Україна. Дякую. І унікальні, ми їм подаруємо унікальні професійні футбольні м'ячі. Ну їх спорткомітет так запакував, що не видно, але повірте, тут якісні футбольні м'ячі для шліфування вашої майстерності. Ну, все решта я вам сказав, коли ми сиділи в кафе і їли бутерброди. Домовилися? До наступних успіхів, пацани! Проводимо їх із сцени гучними аплодисментами. Дякую. Шановні друзі, а от всіх, хто ззаді, можна отак от 4 кроки вперед до самих мікрофонів? Перед вами спортсмени, який на сьогоднішній день знає весь світ. Хто не знає сім'ю Піскунових? Юрій Санч, царство йому небесне, це та перша людина, яку я 20 років колись побачив і поклявся вже життя йому допомагати, тому що він прославив наше місто на весь світ. Сьогодні працюють його два сини – Владислав і Едуард. А у світі звучать прізвища його онука і інших вихованців. Тож з великим задоволенням я запрошую сюди Глеба Піскунова, чемпіона, олімпійського чемпіона серед юніорів, так правильно називається, і чемпіона Європи з світовим рекордом по дальності метання молота. Будь ласка, нагороду. Ми ще зробимо другий сектор, щоб ви разом з іншими спортсменами досягали найбільших успіхів. Дякую, синок. Так. Шановні друзі, Юлічка Кисельова. Сонечко, йди сюди. Людина, яка стала третьою в світі на ДАФ Олімпійських іграх. Це люди, які є трошечки вади слуху. Третя в світі на ДАФ Олімпійських іграх. І вона сьогодні допускається вже змагання у основних, серед основних спортсменів. За неї майбутнє. Я сподіваюся, що колись вона стане і призером Всесвітніх Олімпійських ігор. А сьогодні їй нагорода за унікальний твій виступ, сонце, за прославлену Нову Каховку. Сім'я Павлових. Можна? Будь ласка. Тато і доця. Це стрільба із лука. Це Робін Гуди. Я не знаю, де там ті м'язи, але око точне б'є тільки в десятку. Причому у всьому світі. Так, будь ласка. Дякую.
і татові, йому 50. Ми йому ось таку гармошку, щоб він коли відпочивав, квіти татові і доці. І аплодисменти від міста. Дякую. Так. І Ірина Новожилова, вам сказано було, вона приймає участь у, на міжнародному турнірі, тому її тренер Владислав Піскунов прийме нагороду. Так, Владислав Юрійович, спасибі за династію Піскунових і за успіхи школи метання молоту Нової Каховки у всьому світі. Дякую. Так, Машенька. Багато борка. 5 видів спорту чи 10 не пам'ятаю. І у всіх найкращі результати. І признання усього світу і всієї України. Подякуємо їй і нагородимо. Будь ласка, квіти. Дякую. Так, і є в нас в місті унікальна сім'я Бойко. 5 дітей і батько з матір'ю. Це вони у Новій Каховці відродили волейбол. А ще зародили пляжний волейбол. І сюди їздить вся Україна. І пишаються цими досягненнями. Всі сім'ї подяка, а ці два хлопчики – чемпіони України. Просто так, між прочим. Ребят, з великим задоволенням нагорода від міської влади за успіхи і подальших спортивних успіхів. Дякую. Татові і мамі квіти передасте. Дякую. Дякую всім народженим спортсменам і прошу. Вітаємо оплесками та проводжуємо спортивну гордість Нової Каховки. Yeah.
Запрошується на святкову сцену Кисельов Олександр Федорович. Щасливий, з діточками, з повагою до батьків, до свого роду, до рідної землі. І з успіхом матеріальним, духовним багатством в щасливій Україні. Побажаємо їм довгого і щасливого життя. Будь ласка, шампанське, подарунки. Подаруночки на виході заберете, ось вони, подаруночки ваші. Беремо шампанське і, звичайно, за традицією, я обов'язково для вас заспіваю, щоб ви станцювали свій перший танець як чоловік і дружина. Вип'ємо за ваше щастя кожної сім'ї. Ребята, п'ємо і горько. Горько! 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 І повірте, це не шампанське горько. Так. Я сорву,
це трохи ж так. І та дівчина, яка його спіймає, найближчий час зустріне свого коханого і вийде заміж. Готові? Раз, два, три! Три! Ось є наші усінні букети. Ну що ж, дівчата, ось така традиція. Касим Цева, музика Олега Шаумарова. Хто поймав? Ми вдвоєм виконують Олександр Голубєв та Поліна Червонова.